останні заяви нашого віце-спікера і одночасно голови партії «Слуга народу» пана Корнієнка. 60 днів повної тиші – головна умова для проведення виборів. Це заявив віце-спікер Верховної Ради та голова партії «Слуга народу» пан Корнієнко. До цього він нещодавно вже озвучував і інші заяви про вибори. Наприклад, що у Раді створили 7 підгруп для напрацювання законодавства про вибори під час воєнного стану. Жодної групи з питань вирішення проблем СЗЧ, жодної групи з відновлення зірваної мобілізації, жодної групи з питань припинення тотальної корупції серед слуг народу. Але 7 груп присвячені виборам. До речі, сьогодні Льоня Ємець написав допис і повідомив, що група, яка працює по напрацюванню нового закону про вибори, вона якраз вже закінчує працювати, і там ніхто не намагається протягнути питання електронного голосування. Чому? Тому що, як я і казав, європейці і американці сказали, що вони його не визнають. Все, і слуги від нього відмовились. Але от те, що 7 груп присвячених виборів, знову заяви про вибори. Я подивився, кожні 3-4 дні він робить заяви про вибори, прогріває. Це реальні пріоритети влади? Чи влада подумки вже на виборах? Чи це взагалі єдине, про що вони готові думати, замість того, щоб думати про стабілізацію фронту та інше? Ну, декілька є версій. Одна версія найбільш така логічно до певної міри, що дійсно у Зеленського найбільші шанси стати президентом вдруге, це при проведенні таких от екстраординарних виборів, так, коли все от екстремально, ви собі, от ситуація, Путін каже, добре, один день це мало, я розумію, 2 місяці, добре, і от ви собі ситуацію, 2 місяці, при тому, що жодних гарантій, що через вибори відбудеться і війна не розпочнеться заново. Ніхто не дає. Ось 2 місяці там перепочинку. І починається нібито виборча кампанія, зрозуміло, а нікуди ж не дівається військовий стан, бо принаймні тимчасово ні кордони не відкриваються. Тому що, зрозуміло, що якщо відкриють, не до виборів буде, тоді більше прийдеться займатися. І навіть, можливо, навіть не зупиняється мобілізація, так би мовити, так. Просто нема таких важких бойових дій, там якась міжнародна структура слідкує за тим, щоб не стріляли в один одного протягом 2 місяців. Це, звичайно, гіпотетична ситуація, але, в принципі, в сучасному світі все можна уявити, так. Логічно, що тут шанси у Зеленського вони найвищі, так би мовити. Тут ще спроби в таких умовах взагалі, щоб знали, навіть якщо зареєструють, що знали, що ти взагалі приймаєш участь у виборах, так? Плюс адмінресурс, плюс, ще раз кажу, коли війна, це зрозуміло. Один з моментів. Інший момент, що це все ж таки така певна хитрість. Теж достатньо прагматична, не треба тут шукати, в цьому варіанті не треба шукати якогось, так би мовити, поганого, сильно поганого для України, з точки зору, що все ж таки, якщо Трамп поведеться на це, мовляв, що Зеленський каже, він це постійно про це каже, що він не може на себе взяти відповідальність за прийняття рішення щодо території, так? Він хоче перенести це на плечі народу, скажімо так, в вигляді виборів, чи референдуму виборів, в будь-якому разі це, звичайно, питання, яке буде в центрі політичної дискусії в Україні, якщо вона розпочнеться. І тоді, Трамп якимось чином вимовляє Путіна, каже, що прийде якийсь там, щось. І тоді є така версія, що дійсно, що Путіну розпочати заново, отак от прямо зразу, і знаходить, треба ж аргументацію якусь знайти, не для нас, не для Заходу, для своєї армії, для свого суспільства. Що ви обрали знов Зеленського, що обрали Залужного, що обрали Буданова, і тому ви знов банда націоналістів, так би мовити. І чому ви не обрали Медведчука, тому ми починаємо війну. Це якось несерйозно буде виглядати. І Путіну складніше буде все це знову розпочати. Крім того, що там питання з економікою, там всіма іншими. Ще питання, що це просто Трамп же теж дуже часто не думає, коли говорить, закидує якісь ідеї. Це він же
там говорив про рейтинги з початку року ще минулого, потім про вибори, які не відбувалися, потім взагалі про вибори. Так? Ось йому кидають, ну добре, проведемо вибори. Головне для України це ж питання в тому, що росіяни хочуть спочатку отримати все, що вони хочуть, а потім припинення вогню. Наша задача – припинити вогонь, а потім вже домовлятися, так? І вибори, ну, нібито входять в цю схему більш-менш нормально, так би мовити. А далі всі інші питання. Ну, звичайно, будь-яка влада хоче продовження свого життя, скажімо так, так? Ніхто не хоче, господи, і це не тільки ж в Україні. Думаю, що Орбан хоче програвати вибори. Що Орбан не розуміє, чим це для нього зможе закінчитись програш в виборах, так? Це європейська країна, члени ЄС, член НАТО. Тому тут все логічно абсолютно, так? Всі ті питання, які ти задаєш, про Галущенка, про Єрмака, про Міндіча і про все інше, це питання відкладені. Це питання, які може так трапити, що навіть якщо всі, так би мовити, ланцюжки поведуть на самий верх, нашому народу це буде нецікаво в більшості. От просто нецікаво і все. Вони апріорі готові, можливо, вже готові апріорі. Ну, кажуть, ну що зробиш тут? Тут я б зробив би так само. Ну, типу, вони всі вчиняють так само, як ми вчинили. Нам дали б таку владу, дали такі можливості, ми б теж все б обікрали, все б винесли з чортової матері, так? І це відкладне питання з того плану, що мається на увазі, ну, ще 5 років, так, а там ще щось придумав. Ну, це ж, типу, процес. Ну, давай, ну, що ми будемо думати? А коли бамс і все, і ти програв вибори, чи взагалі вибори не відбуваються, і ти втратив владу, тут виникають питання, які навіть при абсолютній чистоті, так би мовити, вони виникнуть в будь-якому разі. Бо ти був президентом, не тільки мова про президента, взагалі про всіх, хто був у владі в цей період, це найскладніший, найвідповідальніший період нашої історії. Просто. Це питання виживання. І питань, звичайно, у активної частини суспільства виникнуть в будь-якому разі. От в будь-якому разі вони, звичайно, виникнуть. Але в випадку, якщо вони позбудяться влади. Якщо вони не позбудяться влади, ці питання будуть виникати, ми з тобою будемо там, ну, у мене борода стане ще більш сивою, там волосся посивіше, так, окуляри в рожеві одягну, а не зелені, ти там щось, і ми такі будемо, да, там, нам під 60 років, ми такі, ой-ой-ой, як вони, ой, не може бути, блін, а Галущенка вже 10 років сидить в СІЗО і мовчить, як риба, так би мовити, і що там з ним, а цей, а той, а Єрмак вже став верховним магом не тільки України, там, а всієї Європи, так би, і ходить всі ці 10 років, ходить в спортзал в палаці спорту і так далі. І я не відкидаю цей момент, що воно так і буде. Дивись, я можу сказати тільки одне. Позитив в тому, що через 10 років Україна буде існувати, ми з тобою будемо коментувати, це вже позитив. Це вже добре. Треба шукати завжди добре. До речі, знаєш, мені сьогодні одна людина сказала, що якщо нема хороших новин, треба їх створювати. Мені вчора росіяни створили не хорошу новину, а дивну. Моє прізвище з'явилося на сайті серед спікерів форуму Свободної Росії. При тому, я ніколи не виступав на цьому форумі, не був там спікером, мене не запрошували, і я не давав дозволу на внесення мене в перелік спікерів. Окрім мене, там серед спікерів є і інші українці, які теж здивовані своєю появою в списках. А більше того, деякі мені вже дякували за те, що завдяки тому, що я висвітив цю тему, вони дізналися про себе. Найцікавіше, що я взагалі випадково дізнався. Мені зателефонував естонський журналіст і каже: Бориславе, ви зараз в Вільнюсі? Я кажу: ні, з якого переляку я повинен бути в Вільнюсі? Він каже: так ви ж на форумі Єдиної Росії, Свободної Росії спікер. Я кажу: ви що, жартуєте? Ні, хто вам таке сказав? Це не мені сказали, це ви на сайті висите як спікер, ви даєте посилання. Він дає посилання, і тут я, пам'ятаєш це, коли Матіас у Калниші,
І тут я офігів, Валера, я офігів. От я реально офігів. Тому що я здивувався, написав допис, тегнув. Зайшли, там Тюрін, інші, хороші русські. Тобто вони побачили, їх там тегнули, показав. Ти думаєш, щось змінилося? Ні. Так я теж заходив, так я не розумію. Вони що, брешуть? Я просто там, Ну, я не пам'ятаю, хтось з організаторів написав, що типу, це загальна система всіх, хто в будь-який момент приймав участь. Тобто ти ніколи там не був? І в 21-му році, як написав це, не був там? Ніколи не був на їх заході. Ну тоді це свинство. Почекай. Бо інші українці, я знаю, були які там. Почекай, інші українці були. Я не був, ще раз кажу тобі. Це така історія. Так, я тобі кажу, є. Я їздив на форум Ленарта Мері, на конференцію в Прагу, на конференцію в Братиславу, я їздив всюди. Я це визнаю. Але там я ніколи не був. Я тому і здивувався. І я не давав ніякий дозвіл. Тому якщо, більше того, ти фоточку бачив, це фоточка 2014 року. Якщо б я, давай відверто, був там, я б дав нормальну фотокартку? Дав, як мінімум. А тут мене все так здивувало, я написав, я залишаюсь далі серед спікерів. Мене зателефонувало декілька журналістів європейських, які хочуть пояснити, я пояснив. Скажи мені, будь ласка, а нахріна це їм робити? Я не знаю, дійсно, мені цікаво. Що відбувається, чому керівництво форуму ніяк не відреагувало на публічне звернення, а головне, навіщо? Там, правда, припущення було в коментарях, що вони живуть за гранти, і коли там українці присутні, тоді, мов, грантів буде більше. Але ще раз кажу, я написав, це могли винести, не винести. Що ми спостерігаємо? Так, слухай, ми спостерігаємо те, що завжди було. Слухай, це добре, що ми не молдавані, ми українці. Вони до нас трошки краще відносяться, так? Ми ніхто. Вони нас можуть жаліти, вони нас можуть. Це стосується що Путіна, що Ходорковського, що Шендеровича. При всій це постійна проблема в мене з моєю матір'ю, що вона каже, що тільки там просто вона не може зрозуміти, що для них, я не кажу, що це навіть не тому, що вони там так не люблять, що вони такі погані. Ні. Це природні, так би мовити. Ми думаємо про бушменів, так би мовити, так, в Африці. От живе там такий народ. Якщо ти з'явиться в твоїй житті, ти все одно не будеш. Вони це у імперців чистих. Що? Це без мене одружили. Тому що ти представляєш Україну. Вони такі, якщо вони не прибирають тебе, значить їм плювати на твою точку зору. Тому що є безліч хахлів, які з задоволенням просто будуть там, і вони є в списку в цьому, так, які просто, я постійно, я вимушений дивитися російські передачі, російські новини, опозиціонерів, ладно, я бачу, наприклад, коли мені запропонував, вже не пропонують, там вже роки 2 не пропонують, там Дождь, ще хтось мені телефонував, я кажу, я російською мовою розмовляю з азербайджанцями, вірменами, з тими народами, так би мовити, які просто це наш міжнаціональний, ми з імперії одної вийшли. Так, з росіянами через перекладача, хоча я, скоріше за все, російську знаю краще, ніж велика частина самих росіян, так би мовити. Але люди, слухай, є спеціальні українські експерти, яких я не знаю взагалі просто, я їх не знаю, вони пишуть Київ, експерт український, і він там російською мовою на цих каналах розповідає про Україну, як ми тут страждаємо і так далі. Є люди, яких я дуже сильно поважаю, які здивували мене, чесно кажучи, що сьогодні дивився там Олексій Гарень російською мовою. У них завжди є, ми хочемо розмовляти з цією аудиторією. Я просто в цьому сенс жодного не бачу. Вони нас не поважають. І пройшло 4 роки, і вони всі починають. Я не люблю ці слова про консерви, там про все інше. Ні, вони завжди такими були. Просто тоді це зовсім проти мейнстріма було в 22-му році людині ліберальних поглядів, так, показувати своє щире відношення до українців, так? Тобто ніяке відношення, так?
А це вже пройшло роки, і вони всі такі, вони, я ж кажу, я це помічаю постійно, і це і твій випадок. Я прочитав там це мене це і здивувало. Мені Катя Маргуліс пише: ой, да ви не хвилюйтесь, це ненормально, якщо б ви там, ну, я виступала теж, говорю, але я не виступав ніколи, і я хочу, щоб це зрозуміли. І це для мене, десь, якщо б вони попросили, я тобі відверто кажу, я до Гаррі Каспарова ставлюсь дуже позитивно. От дійсно, і позиція в нього відкрита, і порядний. Я ставлюсь, якщо б до мене звернулися там, от, ну, от, Гаррі Ісаєвичу треба, щоб це з'явилося. Ну, гаразд, я не проти, я міг би йому допомогти. Мені це не важко. Але коли без мене одружують, це ненормально. Я тобі більше скажу. Я російською мовою виступаю для Ізраїлю, для Азербайджану. Вони просять, я завжди, ну тому що це зрозуміло, але я не пояснюю, що у нас відбувається. Це по-перше. По-друге, в мене була 2 роки тому панель в Естонії на конференції Ленар та Мері, і мене попросили, щоб я виступив на одній панелі разом з поневоленими народами Росії. Я виступив. Після цього вони всі підійшли і попросили більше з радикалом їх не садити. Бо я сказав, Росію треба розчленувати, більше того, підтримувати сепаратистський рух. Ну, я сказав, що це дійсно ефективно і буде працювати. Але вони не хочуть, щоб Росія розвалилася. Вони хочуть царювати в тій самій великій Росії, але замість Путіна. І це їм не сподобалось. Але тоді я теж виступав російською мовою. І, до речі, значно краще, ніж всі вони. Це правда. Так от, що я хочу сказати. Проблема в тому, що це намагання використати українців для якихось своїх власних цілей, я не можу зрозуміти. Чесно, не можу. Вони ж типа правильні, вони ж типа проєвропейські. Я тобі більше скажу. Я про це буду говорити зі своїми друзями в ПАРЄ. Бо їх же зараз запустили туди. От я хочу показати їм приклад поваги і неповаги до європейських цінностей. Ну, тому що, якщо не захищати себе, нас ніхто не захистить, погодься. Ну, тут просто нічого дивного нема. Вони використовують українців, щонайменше з петрівських часів, використовують в усіх. В інтелектуальному розумінні цього, коли були потрібні розумні, грамотні, некатолицькі вчені, богослови і так далі, вони забрали, так мовити, Києво-Могилянську академію, все інше, так. Коли потрібно фізична була, так, воювати з турками, там, з усім іншими, це були українці. Коли треба було будувати Санкт-Петербург, це теж там кістки, так би мовити, українців там закладені на побудові. Коли треба було потім воювати в всіх інших війнах, ну, що українці були ядром, так би мовити, всіх тих війн, про які ми говоримо, і радянські, там, і так далі, і російсько-імперські, і тому подібне. Тобто ми були завжди другою нацією по кількості після росіян в цих війнах, і цих загарбницьких і так далі. Вони нас постійно використовують в своїх цілях, використовували, і всі, причому хочуть використовувати, і імперці, не імперці, ліберали і так далі. Це проблема настільки глибока і настільки серйозна, що її, на жаль, не розуміють 99% навіть в самій Україні. Не хочуть це розуміти, і я це бачу, і мені набридло це розповідати про... І тут немає ніякого ні раціоналізму, ні все, просто так склалося. Просто це унікальний випадок, так, коли нема таких більше стосунків, як між нами і росіянами. От нема більше на планеті таких от стосунків, так, коли ми два різних народи живемо однією історією. Так мовити, це жахлива, так мовити, ситуація. Ми живемо зараз. Я дивився, що от росіяни з цим, як його, Безруковим, здається, да, що вони зняли там новий фільм, там, ну, величезні гроші витрачені, про Ярослава Мудрого і про його дочку Анну, яка одружилася на французькому королі. І це, да, і там було, ну, типу, дуже серйозні гроші вкладені. І все зрозуміло, що там все так, як, ну, це їхня історія. Ми взагалі там, ми, як відомо, з'явилися в австрійському генштабі, так би мовити, так? Нас породив він, чи Ленін. У нас тут різні варіанти є. Чи вони разом, так би мовити, Ленін з одної сторони, генштаб австрійський інший. І це проблема самоідентифікації росіян. Поки вони так думають, у нас жодних шансів жити нормально по сусідству не буде. І це, на жаль,
чи ми будемо знищені, чи вони поміняють, скажімо так, свій погляд на оточуючий світ. Погоджуюсь з тобою. До речі, друзі, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, правильно, що я взагалі зачепився за цю тему, чи треба було просто не звертати увагу і сказати, та хай їм грець. Чи все ж таки і далі наполягати на захисті своїх інтересів, бо я вважаю, коли от так відбувається і використовують когось без погодження навіть, або ім'я використовують, це ненормально.